Знайшли труп, збили жінку, згорів будинок та маршрутка вилетіла в кювет. Про ці події далі коротко. Виявили труп. Тіло 70-річного чоловіка без ознак життя знайшли на зупинці громадського транспорту по вулиці Висотній. Правоохоронці встановили, що насильство по відношенню до померлого скоєно не було. Причини смерті запорожця з'ясовуються. Збили жінку. Інцидент стався на проспекті Соборному. Водій авто «Рено» не врахував дорожню обстановку та не впорався з керуванням і здійснив наїзд на жінку. На місце події викликали швидку, потерпілу доставили в лікарню. Вщент згорів будинок. Подія сталася в селі Малокатеринівка Запорізького району області. Прибувши на місце події, рятувальники встановили, що горить другий поверх та дах дачного будинку. Загальна площа загоряння – 70 квадратних метрів. Через 4 години пожежу повністю загасили. Причини інциденту встановлюються, ведеться розслідування. Маршрутка вилетіла в кювет. В селі Петропавлівка водій мікроавтобуса «Мерседес», не впоравшись із керуванням, злетів з проїжджої частини на узбіччя дороги. Рятувальники з копами визволили пасажирів зі снігової пастки. В ході події ніхто не постраждав.